Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. 22 листопада Служба безпеки України заявила, що проводить контррозвідувальні безпекові заходи на території Києво-Печерської лаври у Києві. В Кремлі одразу закатали істерику. Речник президента РФ Дмитро Пісков назвав обшуки СБУ в Києво-Печерській лаврі війною проти російського православ'я. За словами речника російського диктатора Володимира Путіна, обшуки в Києво-Печерській лаврі є черговою ланкою в ланцюзі військових дій України проти російської православної церкви. Українська сторона давно воює з Російською православною церквою. Я б сказав, що це можна розглядати як чергову ланку в ланцюгу цих військових дій проти російського православ'я, сказав Пісков. Нагадаємо, зранку 22 листопада до Києво-Печерської лаври навідалися співробітники СБУ. Нагадаємо, що напередодні вона вляпалася у скандал з прославлянням «руского міра». Як зазначають у СБУ, на території лаври проводять контррозвідувальні заходи. Цим співробітники спецслужби займаються спільно з Нацполіцією та Нацгвардією. Сама операція відбувається у рамках протидії підривній діяльності російських спецслужб у нашій країні. У СБУ підкреслюють, що під час повномасштабного вторгнення зростають ризики вчинення ворогом терористичних актів, диверсії, захоплення заручників, особливо це стосується місць великого скупчення людей. Храми – одне з таких. Лавра не стала осередком «руского міра». Перевірити, чи не переховуються у приміщеннях УПЦ, ДРГ іноземні громадяни. Перевірити, чи не зберігається на території комплексу зброї й інші заборонені предмети. Запобігти можливим провокаціям або терористичним актам, які можуть загрожувати населенню. Правоохоронці оглядають територію і приміщення лаври, також перевіряють осіб на місці, щоб визначити, чи мають вони причетність до діяльності, яка могла б нашкодити суверенітету держави. Наголошуємо, що у своїй діяльності СБУ дотримується принципу неупередженості до діяльності будь-якої релігійної конфесії та поважає право кожного громадянина на свободу світогляду і віросповідання, як це визначено Конституцією України. Підкреслюють у СБУ, також Служба безпеки України перевіряє Корецький Свято-Троїцький монастир та приміщення Сарненсько-Поліської єпархії УПЦ. Вони розташовані на Рівненщині. Як стало відомо, на Рівненщині СБУ проводить контррозвідувальні заходи на території Корецького Свято-Троїцького монастиря, місто Корець, жіночого монастиря на честь Волинської ікони Божої Матері, село Серники Зарічненського району та на території приміщень Сарненсько-Поліської єпархії УПЦ. Ці заходи відбуваються спільно з Національною поліцією та Національною гвардією в межах системної роботи СБУ з протидії підривній діяльності російських спецслужб в Україні, зазначили у відомстві. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!